Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 24 березня. Тиждень пройшов напружено. На жаль, ми разом з вами попрощалися знову з нашими військовими, які загинули на Бахмутському напрямку, захищаючи незалежність нашої держави. Це були наші лубенці. Жаль і співчуття велике від нас усіх, родина. Завтра теж будемо прощатися з військовим. Про час проведення буде повідомлено додатково, але автомобіль з міста Лубни на Дніпро вже виїхав. На тижні відбулося засідання виконавчого комітету, пройшла сесія міської ради, розглядалася досить велика кількість питань, в основному це питання соціальні, підтримки ЗСУ та земельні. Рішення були прийняті і сподіваюся, що на користь тих, хто подавав проекти рішень. Ми підходимо до великого об'єму весняно-польових робіт в агропромисловому комплексі. До обробітку десь більше 50 тисяч гектар повинні і підготувати, і засіяти. Роботи розпочалися. Наші господарства, фермери лише пробують. В основному це закриття вологи. Але з неділі вже вийдемо у поле. Спочатку, я так розумію, що це ячмінь, ті культури, які можна буде посіяти, можливо, десь даватиметься і підживлення, і масова підготовка ґрунту, де не було завершено. Але проблем, безумовно, вистачає. Але всі господарства, які орендують земельні ділянки, готуються до посівної. По питаннях благоустрою. У нас розпочнеться двомісячник чистоти і благоустрою. Знову ж хочу сказати, що великий об'єм робіт і по місту, і по сільських населених пунктах. Надзвичайно велика кількість звернень щодо ремонту доріг, як по місту, знову ж таки, так і по селах. Ці заяви приймаються, вони реєструються, але все зразу виконано не буде. Коштів, знову ж таки, на все не вистачить. І ми даємо пріоритет, безумовно, підтримки Збройних сил територіальної оборони на ті об'єкти, які нам необхідно завершувати або розпочинати. Але в межах десь близько 12 мільйонів на сільські населені пункти і десь така ж сама сума коштів на місто. На початку цих робіт, тобто на квітень місяць, у нас є. Якщо буде виконуватися бюджет, то співріччя по можливості буде і ще певна сума коштів довиділена сесію міської ради. Хочу наголосити на проблемних питаннях, які пов'язані із весною. Перш за все, це спалювання листя, сухої трави будь-де. Чи це в місті, чи це на селі. Ви ж розумієте, що великі штрафи, що обов'язково будуть знайдені палії. І третє, пожалійте своїх сусідів, тих, хто поруч з вами. Тому що в багатьох людей алергія, вони не можуть переносити цього диму. А ви робите це, як будто би навмисно. Ми в єдності сьогодні захищаємо нашу державу, підтримуючи військових, захисників і захисниць. Давайте і тут розуміти один одного. Ну і до міста. Подивіться, що робиться біля контейнерних площадок. Ну ви туди вже позвозили все, що можна. Місто не наймалося вас прибирати з огородів, вивозити опилене гілля. Це не наша задача. Ви наймайте транспорт і вивозьте на звалище. Туди є дорога, там можна вигрузитися, якщо потрібно, в комунальників замовити транспорт. Але не створюйте проблеми, коли тільки лише вивезли те, що було навезено за два дні, і на ранок протягом ночі знову навезли таку ж саму кількість. Майте совість. З питань, які пов'язані з опаленням міста і взагалі з опалювальним сезоном. Школи йдуть на канікули з 27 числа, і по школах
крім дитячих садочків, які працюють, опалення буде припинено. По наших багатоквартирних будинках обов'язково будемо дотримуватися вимог чинного законодавства, тобто чекатимемо, коли температурний режим буде плюс 8 протягом 3 діб. Тоді будемо приймати рішення. По закладах охорони здоров'я будемо опалювати до тих пір, поки буде наш заклад говорити про те, що температура достатня, щоб опалення відключити. А взагалі, я думаю, що можливо буде якесь рішення урядове щодо опалення в цей 2023 опалювальний період. З початку року, шановні лубенці, у нашій громаді народилася 81 дитина, 38 хлопчиків і 43 дівчинки. Хай ростуть щасливими, здоровими у вільній і незалежній нашій державі. Всього вам доброго, слава Україні!